У Закарпатській обласній дитячій лікарні вже на перший рік проводять унікальну операцію, яка допомагає усунути сколіотичну деформацію хребта дитини. Процедура не з легких. Сама операція може тривати біля 6 годин і потребує хорошого анестезіологічного забезпечення та скрупульозного оперування. Унікальність операції в тому, що вона, по-перше, дуже дороговартісна. Фіксатор, який ми використовуємо, стоїть досить великі кошти. Це в усьому світі, не лише у нас. А по-друге, що операція дуже довго тривала і великі ризики під час оперативного втручання. Перших діток з важкою деформацією хребта лікували за кордоном. У США прооперували більше 10 діток. Перші діти, які були дуже з важкою деформацією, була можливість оперувати за кордоном і в Сполучених Штатах Америки, і в Венгрії, в Пейдж. У нас є дуже добра співпраця з організацією «Сара», директор якої Стефан Сіладі виходить із Закарпаття, і Алекс Роуд, він і один із співдиректорів, який теж долучався до допомоги для операції цим дітям. З часом з'ясували, що операції за кордоном дуже дороговартісні і можливі не для кожної сім'ї. Тоді прийняли рішення навчити українських спеціалістів проводити таку операцію. Ми пройшли курси і за кордоном, і в Сполучених Штатах, і в Пейчі, і у нас в Україні. У нас в Україні є дві клініки серйозні, де роблять, це Київ і Харків. І ми розпочали не важкі деформації, де не є великого ризика для здоров'я дітей, оперувати у нас. Звичайно, з допомогою лікарів з Пейського університету. У Закарпатській дитячій лікарні прооперували вже 8 діток. Ми не можемо, і хворі не можуть дозволити собі купити фіксатори, тому що на сьогодні на одну операцію десь лише імпланти, які потрібно для хребта, десь 160 тисяч, 180 тисяч гривень. Проте неабияку фінансову підтримку отримують від благодійного фонду «Сара». У нас є домовленість із цією організацією «Сара». Нам допомагає вона, тобто Алекс Роуд, він нам проплатив 3 операції. Є хворі, які шукають спонсорів, в обласну адміністрацію звертаються до меценатів, вони теж допомагають. Деякі сім'ї звертаються за допомогою до міської ради.